Україна продовжує наступ на дипломатичному фронті. Вітаю вас. Вечір на сьомому. Ми працюємо в прямому ефірі. Україна в рамках першої, так званої першої кримської справи передала до Європейського суду з прав людини хронологію окупації Росії Криму із конкретними іменами тих російських військових, хто керував і проводив військову операцію. Нагадаю, це так звана перша кримська справа. Як пообіцяли в Мін'юсті, наступні справи теж вже готові, і такі документи будуть передаватися до європейських інституцій. І як не дивно, а це не дивно, саме на дипломатичному фронті Україна активно заговорила після отримання безвізового режиму з Європою про введення візового інституту з країною-агресором, з Російською Федерацією. Зокрема, про це йдеться у спеціальній заяві Міністерства юстиції України, яке готове допомогти колегам з Міністерства закордонних справ, зараз цитата, швидко напрацювати рішення на виконання політичних рішень і запустити цей процес. Зокрема, міністр юстиції України Павло Петренко, який був неодноразово в нашій студії, заявив про те, що юридичні механізми для введення візового режиму з Російською Федерацією в Україні готові. І відомство над цим давно вже працювало. Саме про це, перш за все, та про європейські шанси України будемо говорити у цій студії. На початку інтерактивне опитування, традиційне для нашої програми. Наприкінці, в фіналі нашого ефіру, ми підіб'ємо підсумки вашого, перш за все, голосування. Чи можливе введення візового режиму з Росією – це питання національної безпеки? Це складності, але вони досить виправдані. Введення візового режиму з Росією – це питання часу. У цій студії доцент кафедри права Європейського Союзу Національного університету Одеської юридичної академії Михайло Кацин. Пане Михайло, вітаю вас в нашій студії. От з такими новинами зустрічаємо ми цей день, зустрічаємо вечір на сьомому, і це стане основною темою для нашої розмови. Оті заяви команди президента Порошенка, команди уряду України, зокрема міністра юстиції України Павла Петренка, про що вони говорять? Про те, що я вже зазначив, що Україна готувалася до того, що, можливо, введе візи між Україною та країною-агресором Російською Федерацією. Ще раз доброго дня. Добрый день, Сергей. Добрый день, уважаемые одесситы. Отвечая на ваш вопрос, я хотел бы заметить, что любая уважающая себя страна, она должна проводить активную внешнюю политику и иметь достаточно прагматические интересы со своими соседями. Российская Федерация на протяжении последних нескольких лет сделала все, чтобы уровень популярности Российской Федерации среди украинцев, он резко снизился. И мы знаем, что если еще несколько лет назад, отвечая на вопрос, вы хотите быть с Европейским Союзом и хотите быть с Российской Федерацией, примерно мнения расходились 50 на 50, то сейчас статистика одна следующая. Больше 80% граждан Украины выступает за европейские выборы, интеграцию в Европейский Союз. И, как ни странно, главным европейским интегратором в данном случае выступил именно Владимир Путин. Опять же, проводя агрессивную политику в отношении Украины. По моему мнению, введение визового режима с Россией – это абсолютно оправданный шаг. И, может быть, он не поможет в той степени, в которой бы хотелось, укреплению национальной безопасности нашей страны, потому что, естественно, шпионы, диверсионные группы, они так или иначе будут попадать в нашу территорию. Но этот шаг, он политически, и он показывает, что Украина — это не объект на этой геополитической карте, это субъект, у которого есть свои интересы. И Украина безвизовый режим имеет только с теми странами, с которыми у нее хорошие добрососедские, партнерские отношения. Собственно, нужно брать пример с Европейского Союза. Чтобы установить безвизовый режим с Европейским Союзом, Украине пришлось сделать 30 шагов, 50 шагов, 100 шагов навстречу Европейскому Союзу. Прежде чем был установлен безвизовый режим. Потому что безвизовый режим в современном мире
он существует только между теми странами, между которыми есть добрососедские стратегические отношения. У нас, Российской Федерации, сейчас состояние войны, и при этом не может быть ни политически, ни психологически, ни с точки зрения безопасности безвізового режиму. Пане Михайло, дивіться, зразу отакі уточнення. Ми розуміємо, що Кремль буде діяти і давити на ті больові точки, про які ми з вами зараз поговоримо. Перш за все, це емоційно-соціальні, да, психологічні ви їх назвали, і, по-друге, це економічні. Тобто, без Російської Федерації українській економіці стане ще складніше діяти, це перше. Ну і найголовніше, я перепрошую за цей темник, але там говорять, як ми же браті, ми один народ. Досить багато українців, ну, цифри є різні, але понад мільйон, це там два точно, працюють в Російській Федерації. Так складалось історично протягом цього останнього часу до початку війни, що як люди зможуть їздити, як вони будуть працювати, українці в Росії будуть відчувати себе некомфортно людьми другого сорту, хоча таких випадків ми знаємо там і достатньо сьогодні з юридичної точки зору російського законодавства, ну, емоційного, те, про що ми з вами говоримо. От ці моменти. Ви знаєте, я з вами абсолютно согласен. Дійсно, економічний фактор грає ведучу роль, і люди не просто так їдуть на заробітки в Російську Федерацію, хоча Російська Федерація – це давно вже не м'яка. Там серйозний економічний фінансовий кризис. Поэтому едут в Российскую Федерацию прежде всего те люди, которые не владеют иностранным языком и не могут выехать в Европу. Об этом нужно говорить совершенно четко. Это совершенно две отличные друг от друга проблемы. Действительно, Украине нужно делать все, чтобы стимулировать собственного товаропроизводителя, собственный внутренний рынок, максимально переориентировать экономику на сотрудничество с Европейским Союзом, с развивающими странами, такие как Индия, Китай, Малайзия и другие, и отходить от сотрудничества с Россией, тем самым и отпадет необходимость в украинских мигрантов ехать в Россию и там зарабатывать себе на хлеб насущный. Тем не менее, я бы хотел отметить, что вот отвечая на тезис по поводу братьев и сестер, действительно, никто не знает, что будет через 30, через 40 лет. Может быть, когда в России сменится режим, уйдет режим достаточно авторитарный, клептократический, придет здравый проевропейский режим, у нас, может быть, установятся нормальные добрососедские отношения. И Франция с Германией помирились, и многие страны вообще мирились. История — это такая штука, она достаточно очень цикличная, и никогда не бывает постоянных врагов, постоянных друзей, у страны должны быть свои интересы. И когда в России поменяется режим на режим с человеческим лицом, да, повернутым в сторону Украины, вот тогда можно будет говорить о возвращении безвизового режима. А пока мы видим, насколько цинично российский политический истеблишмент относится к Украине, к украинским политикам, насколько, то есть отличное украинское слово, «зневажливо». Что вот в этих обстоятельствах, я думаю, что практически ни у кого не осталось иллюзий по поводу братьев и сестер. Если вы братья и сестры, что вы терпите такой режим, который не только не уважает соседей, государства соседей, но и вас? Он убивает украинцев, Знаете, я вам скажу, что вот недавно вышло расследование Алексея Навального. По-разному к нему можно относиться. У него есть достаточно контроверсионные ремарки в отношении Украины. Но по отношению к внутренней российской политике, вы знаете, что были сняты несколько фильмов, посвященных премьер-министру Медведеву, Путину и их окружению и так далее. И просмотрело, ну просто миллионы человек просмотрели. И что? Никакого общественного волнения, никакого общественного возбуждения. Поэтому в этой ситуации, когда российское общество абсолютно индифферентно, сохранять безвизовый режим с такой страной, мне кажется, что Украина не должна больше тешить себя иллюзиями. Нужно четко снять маски. И вот когда российское общество выйдет из летаргического сна, тогда и поговорим.
До речі, глава Служби безпеки України Василь Грицак заявив, що його відомство підтримує ініціативу ввести візовий режим між Україною і північним сусідом Російською Федерацією. Однак, на думку глави СБУ, це посилання на один з сайтів, це неофіційна поки що сторінка, буду дивитися. А росіянам все ж потрібно надати можливість безвізового в'їзду в Україну. Але пан Грицак зразу поправляється, він говорить лише про власників біометричних документів. Тобто ми розуміємо, що це такий, ну, дозволю собі сказати, деякий технологічно-політичний тролінг з боку голови української спецслужби. Досить переконливо, на мій погляд, виступив пан Турчин, голова Ради національної безпеки та оборони України. Є можливість зараз дати його висловлювання. Він взагалі назвав питання введення віз між Україною та Росією питанням перезрілим. Давайте послухаємо голову РНБО. Будь ласка. Навіть коли буде прийнято рішення парламентом, технологічно це питання вирішує Кабінет міністрів України. І я вважаю, що це питання не просто назріло, а перезріло. Його треба реалізувати як можна швидше, тим краще для країни. У нас буде відкритий в'їзд до Європи, і на схід треба вибудовувати кордон, який захистить цивілізацію від агресії Російської Федерації, від проникнення гібридних провокативних, скажімо, технологій Російської Федерації на Захід. І якраз Україна стала на шляху Росії. Ну, це, мабуть, наша історична місія. Це була думка пана Олександра Турчинова, голови Ради національної безпеки та оборони України. В принципі, говорив те саме, про що ми раніше сказали в студії. Щодо введення візового режиму, про технологію саму хотілося б вас запитати. Знову буде ще одне посилання на народного депутата України Антона Геращенка. Він вважає, що рішення Верховної Ради для введення візового режиму з Російською Федерацією не потрібне. Це по-перше. І по-друге, він говорить про те, що таке рішення може ухвалюватися Міністерством закордонних справ за погодженням з президентом України, який є не лише главою держави, але й керівником зовнішньої політики України. Ось з точки зору права, політичної експертизи, наскільки раціонально говорить народний депутат і, зокрема, керівник РНБО. Мені кажется, что в данном случае очень важна была бы поддержка парламента вот этот вопрос. Потому что парламент есть выразитель украинского народа. Да, и поэтому без соответствующей декларации, соответствующего, ну, прежде всего, декларации украинского парламента, правительство действовать может. Но, мне кажется, с точки зрения эффекта внутри страны, с точки зрения эффекта, которые обязательно данный акт будет возымеет на наших европейских партнеров. Верховная Рада не должна отмалчиваться, депутаты не должны прятаться в тень, а каждый должен проявить свою позицию. Кто стоит на патриотические позиции, а кто стоит не на патриотические позиции. Каждый должен для себя определиться. Мы говорим сегодня про, скажем так, щоб тетфуни накаркати, кажуть, да, про якісь точкові зараз успіхи України на дипломатичному фронті. Зокрема, ще одна інформація. Європейський суд з прав людини визнав один з ісків України проти позовів України проти Російської Федерації з-за дій Москви в Криму 2014 році по фактах порушення прав людини на незаконно анексованому півострові. Я розумію, що таких повідомлень з кожним днем, сподіваюся, буде ставати все більше і більше. Напередодні маємо Стокгольмський арбітраж, який задовольнив клопотання Нафтогазу проти Газм'ясу, вірніше, Газпрому. Повертаючись до все-таки Європи, є ще одна інформація. Це колишній президент Польщі, ви знайомі з його цитатою, але для глядачів. Сказав, що через 5-7 років Україна поки що не буде членом Європейського Союзу. Це перспектива, але досить віддалена. Я зараз не вимагаю від вас прогнозів, але саме логаритм дій подальшої України в бік Європи, який він, з вашої точки зору, політично, економічно і, все-таки найголовніше, технологічно, тобто на терміни ми все рівно виходимо. Дуже дякую. Отвечая на ваш вопрос, я хотел бы отметить, что с сегодняшнего дня украинцы могут ездить по ID-карточкам в Турцию, и это тоже большая победа на дипломатическом фронте. Это еще раз говорит о том, что добрососедские отношения, торговые, сотрудничество, экономическое в целом сотрудничество, она как раз и продуцирует постепенную визовую либерализацию. Теперь говоря о
без пяти выступления Украины в Европейский Союз. Я хотел бы отметить, что действительно, когда Квасневский говорит о 5-7 годах, многие воспринимают это скептически, потому что вот Украину в нынешнем состоянии экономики, конфликте с Российской Федерацией, ну, откровенно говоря, многие еврофилы вот, не видят Украину в составе Европейского Союза. Но я хотел бы отметить, что было очень много евроскептиков, которые говорили о том, что Украина в жизни не установит безвизовый режим с Европейским Союзом. И это как раз и было 5-7, 10 лет. Да, 5-7 лет, даже полгода назад, сколько было евроскептиков, которые критиковали наше правительство, президента, и вот приводили разного рода доводы, и миграционные процессы, кризис и так далее, и так далее. И не сулили Украине ничего доброго, никакого безвизового режима и так далее. Но вот благодаря действиям правительства президента нашей страны все-таки Европа либерализовала визовую политику с Украиной, и Украина получила вот этот безвизовый долгожданный режим. Поэтому я думаю, что все, конечно же, нельзя, понимаете, строить такие долгосрочные прогнозы в разрезе 5-7-8 лет, потому что мы уже как-то с вами говорили в одной из передач, как сформулировал Назим Талеб, американский политолог, есть очень много этих маленьких черных лебедей, которые могут возникнуть из ниоткуда и поменять ход истории. Сколько раз так было? Даже есть у Стефана Цвейга вот работа, как раз посвященная роли вот таких моментов, звездных моментов в истории. Также и в мировой политике. Мы не можем спрогнозировать, что будет через 5-7 лет. Единственное, что Украина может делать, это не на словах, не на уровне декларации, а реально идти по пути реформ, идти по пути исполнения вот, положения соглашения об ассоциации, которое было подписано в 2014 году. И я убежден, что именно... я хотел бы отметить, что одной из главных составляющих соглашения об ассоциации есть интеграция Украины во внутренний рынок Европейского Союза. Так вот, если Украина проведет необходимые реформы и действительно станет частью экономического пространства Европейского Союза, постепенно вот этот интеграционный импульс переместится и на уровень политики. Собственно, так же и развивалась экономическая, европейская интеграция. Началось все экономики, постепенно оно... Вот один из ученых американских, тоже Эрнст Хасс, формулировал такой эффект спилловер, перелива. Вот из экономики вот произошел переход в политику. Так же будет с Украиной и Европейским Союзом. Из вот этого сугубо экономического пространства интеграции Украина постепенно вот, трансформируется в полноправного члена Европейского Союза. Тем более, я хотел бы отметить, что в связи с выходом Великобритании вполне возможно, что поменяется сама модель институциональной и структурной Европейского Союза. И я думаю, что как раз на этом изломе Украине появится дополнительный шанс усилить и форсировать интеграционные свои усилия. Але повинно, необхідно, я не знаю вже, як там до Бога звертатися, і нам самим зробити те, про що ви заявили. Да, і говорять не лише експерти в нашій студії. До речі, про чорних лебідів, як ви говорите, да, ми розуміємо, що в Таурміні, в італійській, да, де Велика Сімка зустрічалася, а розкол є невеличкий, хоч там він може мало помітний, але є. І найбільшу загрозу для Сімки великої несе хто у нас? Да, пан Дональд Трамп, його сьогодні називають таким, знаєте, руйнівником. Хоча може бути і навпаки, вискочить, так? От Велика Сімка, вона якимось чином все-таки цементується сьогодні? Чи оці лебіді, оці переливання, вони більше на користь, не хотів би казати Путіну, який там усіх переграв знову, да? А навпаки. Але все-таки, що світ і модель світу змінюється, в тому числі Велика Сімка. Вы знаете, я думаю, что вот, хоть и журнал Time Путина ставит на первое место среди лидеров с наибольшим влиянием, но вот круче Путина есть как минимум история. История, она объективна. И нельзя жить авторитарными методами
18-19 століття царської Росії в сучасному світі. І Росія постепенно вона буде скатуватися просто к статусу отсталой страны. И действительно, если мы сейчас посмотрим на структуру бюджета при своих нефтяных запасах, газовых и так далее, по сути, российское население, российская экономика стагнирует. Так? И российское население страдает от своего политического режима. И вследствие этого я убежден, что позиции России они будут постепенно ухудшаться. И никак Владимир Путин, ни Сергей Лавров не повлияют на единство западного мира. И какие бы ни были разногласия, все-таки большая семерка, она не будет распадаться, а наоборот будет крепнуть. Почему будет крепнуть? Потому что в ее основе лежат базовые принципы. Почему никогда не будет реализовано полноценного интеграционного объединения с Российской Федерацией, Белоруссией и так далее? Собственно, есть единое государство России и Беларуси, которое по факту не существует, хотя юридически оно существует уже 20 лет. Потому что в основе нету базовых принципов, ценностей. Вот этого вот нету. А в западном мире оно есть. Ценности демократии, свободы, капитализма. И вот эти вот ценности, они намного сильнее амбиции отдельных авторитарных политиков, которые никак не могут понять, что они живут в 21 веке, когда действовать нужно другими способами и учиться по-другому жить со своими соседями, с внешним миром. Ну, ці базові принципи, про які ви говорите, про них, до речі, напередодні згадав президент України Петро Порошенко, згадав досить такого неприємного випадку. Ми говоримо про відхід на небеса, блаженнішого архієпископа Любомира Гузара, архієпископа емерита Української греко-католицької церкви, який, я нагадаю глядачам, відійшов у кращий світ 31 травня нинішнього року. Так от президент сказав, що саме отакі люди, як Любомир Гузар, вони залишають нам не лише надію, а можливість боротися за Україну, за мир та за любов. Це і є базові принципи людини, зокрема. Давайте дивимося підсумки інтерактивного голосування. Можливо, введення візового режиму з Росією – це питання національної безпеки. 22% говорять про це. Це складнощі, але вони виправдані. 61% тих, хто голосує, сказали так само цьому варіанту відповіді. Це питання часу. 17%. В принципі, усі три десь перекличуються між собою. Ваш короткий коментар. Ви знаєте, даний опрос, результати цього опросу, вони ще раз показують, що не тільки в Західній Україні, але й в Восточній Україні, і на Югі України граждане настроєні патріотично, вони розуміють, що Російська Федерація не є другом для нашої країни, навіть не є добрососедом нашей страны, а на данный момент является врагом нашей страны. А с врагом нужно держать дистанцию. И не только на расстоянии вытянутой руки, но и еще дальше. Поэтому действия... Ну, с помощью тех механизмов, про які ми говорили, да, зокрема, введення візу, можливе, да. Введення візового режиму. Дуже вам дякую. Нагадаю лише, що в цій студії ми зустрічалися і зустрічаємося 1 червня нинішнього року, День захисту дітей. Заберіть все лукавство, заберіть цинізм, пов'язаний з цією датою. Це я до дорослих, перш за все. І згадайте, що дітей треба любити та оберігати від напастей не лише 1 червня, а 25 годин на добу. До вас і звертаюся, шановні глядачі. А діточки, будьте нам усі здорові. До зустрічі.